DoubleJoy 2023 доходить свого логічного завершення. Друзі, це вже третій забіг, третій виїзд нашої команди DoubleJoy. І в цей раз ми виїжджаємо в Кендвік, Вашингтон, Айдахо, Бойзі і Денвер, Колорадо. Ми вже сумуємо і за цим туром, і за тими прекрасними людьми, з якими ми познайомилися, і один за одним, тому що за цей час туру ми всі з'єднуємося, знайомимося один з одним, проводимо час. Але це ще не кінець, тому сумувати рано. Ще три концерти попереду. Поїхали! Первый концерт из третьей и последней части тура. Добро пожаловать! Extravagant. Can't wait for next year. It was really nice, and I like some of the repeats of the songs from last year. Concert was great. Атмосфера просто благословенная. Нам все понравилось. Видно, что люди вложили много времени своего и делали от чистого сердца и души. Мы очень благодарны за то, что вы посетили наш городок. Гречку, сардельку и салатик, пожалуйста. Одни с вами сидят, кто не сдавался до конца. Ну так, нас кормят в туре. Последний тур они на цепи ездят. О, я крадую думки мои, проминули ті роки. Хочеться, хочеться ще раз мені бути цей із братами все. Welcome to the DoubleJoy Christmas Concert. So that guy over there. So what he's doing there, that's not good. We might have to go supervise that. Follow me. Damaging the trust, you know? Anyway, so he's crying now. Time to go. We got Andrei Schmuth.
wrapping wire over, under, over, yeah. Under. Yeah, come this way. Here we got Nazar the bassist. Over, under. Close enough. This is how you do over, it. Over, under. Настя, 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 слушайте. А что вы делаете? Отдыхаю. Это не надо ставить. Вот, смотрю, работает. Вот это хорошо. Окей, эй, ну, дев'ятий і останній концерт туру Double Joy. Christmas Double Joy 2023. Друзі, ми були дуже-дуже раді всіх вас бачити на наших концертах. І саме зараз розпочинається останній дев'ятий концерт. Подивіться, скільки людей позаду мене. Дуже приємно всіх бачити. Це буде спекотно, класно. Поїхали! Представить нашу прекрасную, чудесную команду. Для вас на ударниках играл Игорь Гуреч. Бас-гитара Назар Романюк. Электрогитара Никита Наконечный. Клавишные и наш музыкальный директор Влад Антонюк. А также наши исполнители, наши вокалисты. И начнем с этой маленькой красуни. Это моя дочь София. Ей 10 лет. Это первый раз она в такой тур. Спасибо, Софийка. И также наша именинница, скрипка и вокал Оля Гудаева, группа Choice. Акустическая гитара и вокал группы Choice Даник Пашко. Аня, где ты? Клавиши группы Choice. Аня Гудаева. Саксофон. Чудесный саксофон. Андрей Чмут. Вокал. Анастасия Пола. Также Мария Антонюк. Игорь Сидоров, он не только проповедник, он классно поет. Или наоборот, я не знаю. И Никита Исаков. Звук в зале делал для нас Дмитрий Илюшин. Мониторный звук. Антон Попов, он там сбоку. Наш технический директор — это свет, это экран, это фермы. Влад Бондаренко, он там в будке сидит. Также там его брат Ник Бондаренко. С Рождеством, с Рождеством Христовым, Merry Christmas, до новых встреч, будьте благословенны. Вау, настав цей момент, коли ми закінчили тур. Ми щойно зіграли концерт тут в Денвері, багато народу прийшло, ми були дуже здивовані, але скрізь
де ми робили концерти, ми дуже відчували цю теплоту. І я просто розумію, що колись була мрія, колись була ідея, і тут вже 9 концертів, і тут закінчилось, і тобто ця, можна сказати, цей розділ вже закривається, і ми поставимо крапку. І я просто дуже-дуже вдячний всім людям, вдячний волонтерам, які нам допомагали, нашій команді, звісно, у нас просто чудова команда. Так що я думаю, що це надихає нас робити це в наступних роках, і я просто дуже-дуже вдячний Богу, що він дав нам можливість це зробити. Так що ми з дуже задоволеним серцем будемо їхати додому, і ще буде дуже багато спогадів, і я думаю, що через місяць нам знову захочеться розпочинати якийсь новий проект. Дякую всім, хто приходив на ці концерти, підтримали, купували квитки, купували наш мерчендайз, це футболки. За все слава Богу, і на цьому ми завершуємо наш тур 2023. Запам'яталось в турі спілкування в нашому туровому автобусі і перегляд фільмів, коротше, знайомства. Більше, звісно, спілкування. Тобто connection, пізнання друг друга, якісь історії. Це, напевно, саме. Мені запам'ятали, що я можу не тільки на бас-гітарі грати і танцювати. В Orange County в мене не включився бас на перших двох піснях. Я став танцювати. Слава Богу, він включився на треті. Да. Люди, всі ви, це сімейне тепло. Просто, що як-то, не знаю, всі стали рідними і як-то дуже печально прощатися зараз буде. Вот, и все, как бы всех буду помнить, и просто чисто вот наши человеческие отношения. Я не знаю, чи я так выделю якийсь момент, но я дуже запам'ятав концерт в Портленді, в Ванкувері. На першому концерті воно якби ще такі, якби по технічним цим всяким питанням було якби мандражик, не то що мандражик, просто такий, якби не все було ще зроблено, переживання. А вже на другому концерті, коли ми побачили, скільки людей, скільки вже зігралось, це вже другий концерт був. І коли ми виходимо на сцену, і там всі люди там кричать, вищать, я вже такий розумію, а це зараз концерт буде. Я так скажу, що для мене є життя, до прикладу, там, і то, що в Україні якісь справи, там, продакшн і так далі. І, типу, це таке коло. Там ти до туру, ти там крутишся, служіння і так далі. Ти приїжджаєш сюди. І так, як якась буферна зона, якась інше коло. Ти такий, опа, там життя якесь вирує, а тут інше життя. І воно таке закручене, і воно дуже насичене і дуже класне. Запам'яталося з туру, мабуть, це люди, перш за все. Тому що команда, друзі, з якими вже знайомі не перший рік. І класно, що можна попрацювати разом. Був момент в Сіетлі. Перший концерт, і коли Софійка вийшла на сцену і почала петь, и Паша еще меня снимал, у меня чуть слезы не пошли. Вот какой-то такой мощный момент был, что мне так приятно было это наблюдать, что моя малышка, и тут она стоит, уже поет на сцене, и классно поет, не просто. Этот мне момент очень так отложился из-за того, что я не очень эмоциональный такой, что там сокрушаться, плакать, но там чуть слезы не наворачивались. За 3 неділі ви стали всі для мене як сім'я, чесно. Я не всім це говорю. І друге, дуже важливе, дякую, що я міг говорити про Україну. Це те, що мене зараз болить. І те, про що я бачу сенс зараз говорити постійно. Дякую, що мене в цьому підтримали. В цьому турі дуже, ще більш сімейна атмосфера. Довго ми ніби думали про це, Віталік ще більше, звісно. Але якось було переживання перед туром за те, бо цього року, це друга річ, що я мала декілька обов'язків, і це для мене спочатку я не уявляла, як це взагалі буде. Ось, було переживання, але я не шкодую взагалі ні про що. Дуже, дуже класна атмосфера. Що? Мне, запомнилось это на автобусе, когда мы едем, особенно когда один или два утром,
і ми там Мадагаскар смотрим. Нормальна життя – це такий, а то життя – це взагалі. Я так якби очікувала цей тур, і я пам'ятаю свої думки, що перед, ну, так, приблизно перед першим концертом я якби, о, я переживала за репетиції, що ми, може, не встигнемо якби виграти цю всю програму. А потім я така якось дуже розслабилась, така, о, взагалі якось дуже нормально. Тобто нема за що переживати на сцені. The most memorable part for me was our third trip to Spokane. At 1 a.m., finding out our axle was broken. On the way there, waking up, and the tire just flying on the side of the road. Yeah, we still went back to bed. Oh, I went back to bed. But then after that, finally the U-Haul showing up, and having to reload that for a third time that day. But still, the most memorable part, и я это скажу по-русски, чтобы Андрей, ты слышал, это когда Паша мне фотку скинул, и вы все были в Хаттабе. Я так никогда... Это запомнил я Спокен. Уже все, трейлеры уже все разобрались, уже приехали, уже поздно, в 4 вечера приехали, все настроили. Я за пульт сижу, пульт не включается. Мой, мэн, что делать? Пошел на ихний пульт. Ихний пульт не включается. Мой, как я пошел на мой пульт. Все равно не включается. Мой, ну что делать? Виталик подошел, мой, я не знаю, что делать, у нас пультов нету сегодня. Пошел на ихний, включил, заработался. Закай, гей, сейчас построим все. Первую песню все включается, потом чуть-чуть меньше, чуть-чуть меньше, чуть-чуть меньше. После концерта подхожу к моему пульту, включаю, все работает. Ну что такое случилось? Трейлера, экран проблемы там были, светом проблемы, консоли, все подряд, просто не работало. А? Всем нравилось. Все говорят, что... Лучшее шоу. Да, все говорили, лучший шоу наш был. Мне запомнился момент, когда мы были в Orange County, мы поднимаем колонки, и я понимаю, что у меня колонки то ли висят, то ли это граунд-стек и что-то такое вообще. Хотя мне обещали, что там будет 18 фит, а там, не знаю, на 10, может быть, мы подняли их. Я смотрю, люди на сцене стоят, и светильник прямо напротив, знаешь, этот спотлайт, прямо в лицо вот так вот светит. Но мы выкрутились из ситуации. За час, да, где-то мы перестроили всю ферму, переделали, и все заработало. Вау. Не помню даже где. В какой-то церкви, ну, в силу моего возраста, ко мне подходит какой-то браток. И он меня спрашивает, а кто у вас тут старше? Ну, он, видно, так посмотрел на меня. А я так глянул, смотрю, Виталий где-то по сцене, там провода какие-то, что-то такое, оно там ковыряется. И поворачиваюсь, ну, это родители наши, красивого такого. Я говорю, да вот этот, он так выглядит роскошно. Солидно. Для мене особисто це було дуже-дуже важливо бачити моїх рідних. Моїх тату і маму на цьому концерті, які прилетіли не так давно з України. І просто хочеться сказати дякую кожному, тому що кожному члену команди Double Joy. Double Joy перетворюється вже на родину, на дуже класних, класних друзів. Тому я дуже рада бути частиною цього туру і відчувати це в своєму житті. А вас вітаю з Різдвом і від цієї команди Double Joy. Дякуємо за те, що ви були з нами. And with that, the Double Joy Christmas Tour 2023 has come to an end. Good night.